У цьому відео ми плануємо створити ховрашка у кімоно, як завжди у пікселованому вигляді. Ми з вами будемо продовжувати вивчення полігонального моделювання та методів та інструментів будемо опановувати, які розглядали у попередніх наших відео. Отже, створюємо загальне середовище, прибираємо зайві елементи, ми будемо одночасно розфарблювати наші об'єкти. Отже, я оберу цей кубик і перейду до режиму шейдингу, наприклад, де у нас є матеріал, який ми можемо застосовувати до нашого кубика. Також ми в Photoshop підготували зображення, що містить ось таку кольоровий рядок у форматі JPEG. Я цей кольоровий рядок додаю до Shading Editor та об'єдную колір з базовим кольором. Ми бачимо, що у нас надається ось тут кольори до нашого кубика. Ми перемикаємось до платформи UV Editing, прибираємо з неї зайві якісь елементи і будемо працювати в цьому вікні. Для того, щоб відображалися кольори, ми з вами скористуємось відображенням текстур, вмикнемо там якісь тіні, кавіті та таке інше. Наприклад, ось таким чином. А далі, що ми будемо використовувати? Ми вже знаходимося в Edit Mode, режим редагування. Виділяємо усі елементи полігонів. Переходимо до UV-шки, виділяємо всі елементи, натискаємо S для масштабування, 0. Для того, щоб все це до точки нашу текстурну карту звести. Ми вмикаємо також демонстрацію натискання гарячих клавіш за центром для того, щоб бачити, яким чином буде проходити моделювання. Отже, у нас існує кубік. Цей кубік ми з вами поділимо навпіл командою Ctrl-R. Беремо якусь згараній та X, видалимо точки для того, щоб прибрати це. Та ми будемо симетрично моделювати, скористаємось інструментом, модифікатором Zircle Mirror для того, щоб за відповідною віссю пропорційно моделювати. Також скористаємось командою LoopCut, ось вона у нас, Ctrl-R, яка нам з вами дозволить розподілити геометрію. Прогортаємо коло суперкрутки, створюючи два сегменти. Ну, нехай права кнопка та ліва закріпить цю кількість сегментів рівномірно. Далі я оберу усе, натиснувши A, та за GZ трохи посуну до гори цей елемент, відмасштабуємо цей елемент за віссю Y, ось приблизно таким чином, за віссю Scale Z трохи збільшимо форму цього елементу. Далі спробуємо перейти до вигляду фронтального. Front Orthographic Projections. Я вам нагадую, що ми затискаємо Alt на клавіатурі та прокрутку мишки для того, щоб перегортатись на відповідні вигляди. Або ви можете використовувати клавіші 1, 2, 3, 4 на додатковій клавіатурі для перемикання між цими режимами. Я вмикну ще режим X-Ray, Alt-X, якщо я не помиляюся, Alt-Z, помиляюся, як завжди, для того, щоб у нас була змога наскрізно працювати з виділеннями.
Отже, що ми будемо робити? Перейдемо до режиму редагування точок, беремо нижню точку GZ для того, щоб трохи зрушити цю поверхню. Ось таким чином. Далі беремо праворуч низку точок G та спробуємо цю геометрію приблизно ось таким чином впорядкувати. Далі перемикаємось на третій варіант редагування полігонів. Обираємо нижній полігон. Знов повертаємось до плоского вигляду. Та полігон не той я обрав, вибачте, ось цей полігон. Та спробуємо промоделювати. Екструдом видавлюємо. Після цього використовуємо G для того, щоб посунути, R прогорнути. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Та ось таким чином ми будемо тут моделювати ноги. Беремо ось цей елемент, точку у режимі точок. І тут трошки це ось так змінимо. Наприклад, щось на кшталт ось такого. Далі ще ми знов перейдемо до режиму полігонів, оберемо цей полігон і продовжимо видавлювання елементів ніг. Пробачте, екструд на клавіатурі. Протягаємо трохи нижче. За потреби ми з вами можемо G та R рухати та перекручувати. Далі рухаємось нижче. Ось така частинка ніг. Далі зробимо невеличке видавлювання з нижньої частини. Оберемо ось цей полігон та спробуємо його видавити трохи ось таким чином. Перейдемо до режиму обирання ребер. Натискаємо, що ми там натискаємо, Alt на клавіатурі. Та цю петлю трохи зрушимо до гори, GZ. Alt-Z вімкнемо для того, щоб бачити повну геометрію. Трошки промоделюємо ножки, Ctrl-R натискаємо, обираємо ось тут нову петлю нижче, а S то масштабування і робимо масштабування ззовні, ось таку штуку. Далі обираємо із кнопкою Alt верхню частинку петлі і трошки ось тут відтворимо щось на кшталт штанини. Також далі ми додамо ще одну додаткову петлю. Ну я спочатку Alt-Z виберу цю частинку, трохи її поширю ось таким чином. Alt-Z прозорості вимикаємо. Ctrl-R за серединою розробляємо цей елемент, петлю створимо та ось таку талію спробуємо зробити. Тут чомусь у мене зрушується, окрім цього, центральна точка, Alt-Z. А, я зрозумів чого. Я забув під час додавання модифікатора Mirror вмикнути прапорець кліпінг. Ось таким чином для того, щоб у нас геометрія не рвалася. Ми це вмикнемо зараз. Далі обираємо в режимі полігонів цей полігон екструдом. Трохи видавимо
масштабом трохи відмасштабуємо S. Далі ми ще раз екструдом видавлюємо трошечки. Трошечки масштабуємо. Ще раз екструдом видавлюємо. Та масштабуємо, але вже в зовнішню частину. Ось таким чином. Далі скористаємося інсетом, наприклад, для утворення внутрішньої геометрії. Та її споплюжимо масштабом S за віссю Y. Нехай це буде щось на кшталт ось такого. Далі екструдом трохи видавимо на зовнішню частину елемент. Далі трошки цей елемент зрушимо за віссю X. Ще раз частку видавимо екструдом та відмасштабуємо масштабом на зовнішню частинку. Мабуть, щось на кшталт ось такого, або трохи більше. Далі ще видавимо ось такі долоні. Ctrl-R лупка там створимо додаткову петлю. Після цього оберемо ось цей полігончик та його трошки теж видавимо. Далі потрібно буде трохи промоделювати голову і то інсет. B для того, щоб геометрія за центром прилягала до цього елементу. Обрали. Далі, наприклад, перемикнемося до вигляду бокового і GZ витягнемо трохи цей елемент. Я вмикну LZ та трошки його ми прогорнемо. Екструдом трохи ще видавимо. Масштабом трохи зменшимо масштаб. Ось таким чином. Далі ще раз скористаємось видавлюванням екструд для утворення шиї. Екструд масштабування та трошки ось таким чином це прогорнемо. Та далі спробуємо ще видавити ось таку зону. Ще раз видавлюємо, масштабуємо. Трошки видавлюємо, масштабуємо. Щось на кшталт ось такого. Дивимось, як воно тут у нас виглядає. Чи не занадто ця зона величезна. Обираємо, якщо це так, GX. Та я чомусь не все виділив. Стоп. Зараз зайве щось я виділив. Далі трохи спробуємо надати цій голові більш якогось приємного вигляду. Це можливо
розробляти так, як ви вважаєте за потрібне. Щось на кшталт ось такої якоїсь дивної форми у нас було розроблено. Далі ми створимо нижню частину для цього кімоно, переходимо до режиму ребер, обираємо ось ці ребра. Пробуємо це трохи тут зрушити. Додамо додаткову петлю, мабуть. Так, щось на кшталт ось такого Ctrl-R. Цю петлю ми трохи зрушимо до нижньої частини. І спробуємо відмасштабувати. Можливо, трохи посунути ось таким чином. Зробимо форму трохи інакше. Ось тут, наприклад, трошки посунемо. Додамо додаткові, наприклад, ще ребра Ctrl-R. Десь ось тут відмасштабуємо, але вже в іншу зону. Ще одна петля повинна десь тут, наприклад, бути, і теж трохи промасштабуємо. Цю зону ми будемо використовувати для того, щоб зробити пояс. Так, отже, ми ось цю частинку ще трохи відмасштабуємо. Наприклад, трохи сюди додамо, беремо у режимі полігонів ці три полігони, скористаємось командою Insert, щось на кшталт ось такого, а далі командою Extrude. Та натискаю, наприклад, Escape і масштабуємо. Я вам нагадаю, що якщо ми з вами натиснули команду Extrude та не обрали ніякої довжини, а просто натиснули Escape, Extrude буде видавлено у нуль. Але додаткова геометрія буде створена, завдяки чого ми можемо утворити масштаб для ось цього пояса майбутнього. Зафарбуємо місце цього пояса, для чого натиснемо Ctrl+, для того, щоб додати до виділення внутрішню бокову поверхню. Знайдемо колір на ювіхі та надамо, наприклад, ось такого чорного кольору. Далі ми з вами скористаємось інструментом ніж, кнайф, і поріжемо ось тут геометрію трошки, ось таким чином. Так, чомусь у мене ця геометрія не додалося. Ось так. Далі цю геометрію ми трохи трохи видавимо
ось сюди один раз, ще раз екструд, ось таким чином. Далі ми трохи цей пояс поекструдимо на бічну частинку, ось таку. Так попрацюємо з кольором трошечки. Надамо відповідного кольору Alt-Z, обравши те, що буде відноситись до голови. Надамо відповідного кольору. Нехай ось такого. Такий самий колір ми з вами повинні були надати ще і тут. Ctrl плюс та, наприклад, нижня частина. Ось так. Ноги. Надамо того ж самого кольору. Ось таким чином. Alt-Z. Ага. Ось тут я не побачив. Ось цю частку теж повинна була зафарбувати. Так, зафарбувала нашого ховрашка. Так, доробимо трохи деякі форми наших ховришків. Наприклад, можемо трохи це посунути за потреби. Так, ось тут можливо трохи посунути цей елемент. А далі ми з вами можемо починати домодельовувати вже несиметричні елементи, тобто ми цей модифікатор застосуємо. Вийдемо та застосуємо та зайдемо до редагування. Ми продовжуємо редагування, утворюємо далі геометрію для пояса, трохи з таким чином там щось, і то екструд для видавлювання, а джиль потім натискаємо для того, щоб десь це розповсюдити, прогортаємо якось, трошки видавлюємо далі, ось тут далі використовуємо інструмент джи для того, щоб розташувати там, де вважаємо це за потрібне. Ну, нехай щось на кшталт ось такого. Так, продовжуємо з іншої сторони. Так, щось з масштабом у мене не дуже зрослось. Прогортаємо кудись трошки. Трошки видавлюємо, після цього змінюємо напрям та трошки прогортаємо. Так, потягли, прогорнули, потягли, прогорнули та таке інше. Ось, наприклад, цей пояс десь там у нас можливо ці точки обрати, або не точки, а ребра з зажатим альтом. GX, GY, для того, щоб це посувати.
наприклад, якось ось так, нижня частина, ми її теж кудись можемо витягти, якось ось так. Далі, можливо, то трохи шию попрацювати, бо чомусь, ну, це трохи пізніше, мабуть, ми зробимо. Далі ми використаємо інструмент ніж для того, щоб прорізати геометрію на ось рубашці. Отже, беремо інструмент ніж та спробуємо цим інструментом щось тут відтворити. Відтворити. Якусь топологію ось дотягли сюди, натискаємо Enter на клавіатурі та спробуємо ще раз цим інструментом тут щось таке доробити. І на цій сторінці ще інструмент ніж для того, щоб прокреслити щось на кшталт ось такого. Enter, інструмент ніж. Така цікава топологія. Далі спробуємо перейти до режиму праці з полігончиками, додати відповідні елементи цих полігончиків. Тут я таки не допрацював. Щось я не бачу. Цю геометрію, мабуть, її там немає. Чомусь цю геометрію ось таким чином ми все це виділили. Натискаємо екструд для видавлювання. Escape, була створена додаткова геометрія. Далі спробуємо відмасштабувати цей елемент. S сюди. Ось таким чином. Ctrl плюс натискаємо для того, щоб виділити бокові поверхні. Переходимо сюди і обираємо
ось CLMN для того, щоб надати йому чорного кольору. Ось таким чином. Ну, тобто, якийсь такий дивний у нас вийшов поясок. Тобто, це у нас края нашого кімоно. А ми з вами повинні тоді надати всьому цьому колір нашого тіла, нібито, для того, щоб це однаково виглядало. Так, ось таке, мабуть, щось. Так, чомусь я не вгадав з кольором. Який ж там колір використовується? А, ось такий колір. Так, а далі ми розробимо шолом. Згори Alt Z обираємо цю частку. Alt Z, що нам не потрібно обирати. Це ось ці елементи, все інше нам потрібне. Ми його екструдимо, масштабуємо, отримуємо, якщо я не помиляюсь, щось на кшталт ось такого шолому. Ну, а вже ж це не шолом, ми з цього елементу можемо зробити, наприклад, якусь дивну перуку нашому персонажу. Так, нашому персонажу. Так, але мені потрібно було додати іншого кольору всьому цьому. Так, стоп. Тож я в полігонах повинен бути. Обрали всі ці елементи, нібито та задали іншого кольору. Ось так, наприклад. А далі ми з вами будемо використовувати інструментарій, це ж самий ніж, для того, щоб якусь цікаву там геометрію нарізати у цих елементах. Тут щось наріжемо, тут щось наріжемо. Так, спробуємо і тут щось нарізати. Так, та й тут, мабуть, теж. Щось ми туди понадодавали. Як ми з цим будемо працювати? Ну, наприклад, ми з вами обираємо у режимі полігонів якийсь полігон, видавлюємо, а далі ставимо нульовий масштаб із 0. Видавлюємо та ставимо S0. Видавлюємо кудись, ставимо S0. Нульовий масштаб. Екструд S0. Екструд S0. Там у нас екструд S0. Можливо, ось це видавити, зробити нульовим. Це видавити, зробити нульовим.
та таке інше. Ну, тобто пробігтись для того, щоб у нас тут щось ось таке відбувалося. Ну, це може бути занадто десь. А ці точки, там дуже багато точок, я їх якось ось таким чином ми можемо обрати всі точки, нажати Merge by Distance для того, щоб 37, бачите, вершин було вилучено. Далі ви можете окремі точки вже брати, вони там зварені. Вони не будуть нам з вами заважати. А отже, ми з вами отримали ось такого хаврашка, якого в майбутньому можливо буде ще заанімувати. Попрацювали трохи інструментарієм нарізання петель та ручного додавання за допомогою відповідного інструмента ніж, кнайф. Я маю надію, що все було зрозуміло. Вам дякую за увагу. Нехай вам щастить. На все добре.